Мисливці Бердичева і району відзначили 90-річчя створення Українського товариства мисливців та рибалок. Воно існує з 1921 року і є однією з наймасовіших та найпопулярніших громадських організацій. Головними завданнями УТМР є ведення мисливського і рибальського господарств, контроль за дотриманням правил полювання, боротьба з браконьєрством і, звісно, пропаганда любові до природи. У колективі Бердичівської міськрайонної організації є 7 почесних мисливців, 6 таких, чий стаж перебування в УТМР перевищує 50 років. У родині майстрів полюють з діда-прадіда. Загальний мисливський стаж цієї сім'ї становить 168 років. А загалом в Бердичівському осередку налічується понад 700 членів. Я мисливцем, офіціально мисливцем з 80-го року. До цього неофіціально, будемо казати, з років 10-ти. У мене мій дядько, на жаль, його на сьогоднішній день вже нема з нами. Він був лісником, він мені привив любов до лісу, любов до природи, любов до братів наших менших. Вже потім, як я став мисливцем, мої друзі по захопленню привели мені любов до собак. Вийдеш на полювання. Дійсно, для того, щоб просто віддихнути від цього всього, що негативу, який збирається за робочий тиждень, за весенький цей час. До ювілейної дати бердичівські УТМРівці встигли створити в Азадівці фазанарій. Такого вольєра немає жодна мисливська організація в області, зазначили на заході. Розведення дичини – надзвичайно важлива справа, особливо в сучасних умовах, коли мисливцям фактично нема на що полювати. Тоді не задумувались, що треба берегти природу нашу, що треба нашу дичину її примножити трошки, а більше всього полювали. Для того, щоб полювати, треба вложити дуже багато, як кажуть, труда, здоров'я, для того, щоб була діч, щоб можна було на нього полювати. Восени УТМРівці зініціювали міжобласні випробування лягавих собак по підсадних фазанах. Присутні на змаганнях фахівці тоді схвалили таке починання. Усім, хто докладав зусиль для примноження та збереження фауни, подякував голова міськрайради мисливців. Хочу пожелати кожному із присутніх і неприсутніх охотників огромного людського здоров'я. Це найголовніше, щоб воно було у нас для того, щоб ми могли забезпечити і нормальний бит в сім'ї, нормально працювати. І, що немаловажно для кожного з тут присутніх, щоб ми могли вийти на охоту. А то, якщо вже охотник не може піти на охоту, значить, він дійсно вже больний. Завітав на свято й головний мисливствознавець обласного УТМР Микола Камінчук. Про бердичівських рибалок та їхню діяльність знають в усій в Україні, зазначив гість, бажаючи ювілярам так тримати. Бердичів, я скажу, що я їду з задоволенням, тому що на сьогоднішній день у вас такий голова, що ми з ним дуже хороших відносин, спілкуємось, друг друга завжди підтримуємо, як би там не було, по цьому плані. Так що, ну що, всім вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, успіхів в наступному році, також всіх з святом Нового року, ну і до нових успіхів. Представники обласної та міськрайонної організації подякували за співпрацю міському голові Василю Мазуру, який, до речі, теж захоплюється полюванням, та вручили йому подарунки із символікою УТМР. Ви маєте такі дружні стосунки, яких немає ніхто. Ви один одному довіряєте, тому що ви попадали в критичні ситуації. Ну, всі знають, що охота на зайця – це одна справа, охота на кабана – то зовсім інша. І різні бувають ситуації. І коли видно, як людина діє, веде себе в критичній ситуації, то після того вже можна не тільки йти на охоту з цієї людини, а можна йти в розвідку і вирішити якісь інші питання. Успіхи колективу багато в чому залежать від керівництва, зазначив міський голова. Кожен із попередніх очільників організації вніс свою лепту у її розвиток. Не є виключенням і теперішній керівник В'ячеслав Данкевич. Йому та мисливцю із 50-річним стажем Анатолію Корнієву Василь Мазур вручив сувенірні годинники. Також в ході свята членам організації було вручено не один десяток грамот, подяк та подарунків. А колектив міського палацу культури підготував для УТМРівців гарний концерт.